Тим часом на самому Майдані Незалежності атмосфера накаляється щохвилини. Тут з самого ранку один одному передають чутки про ймовірні провокації з боку проплачених молодиків. Як готуються до опору в активістів, дізнавалася Олена Шевчук. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Олено, чи бачила ти біля Майдану підозрілих молодих людей, про яких пишуть у соцмережах? Добрий вечір, Олександр. На Майдані вже досить гаряче. Зараз за моєю спиною ви можете бачити тисячі беркутівців. Міліції тут просто неймовірна кількість. Сталися і перші сутички, але не через так званих тітушок, а через дві автівки зі звукопідсилюючою технікою, які координатори Майдану хотіли провести, аби забезпечити тут виступ опозиційних лідерів о 7-й годині. Самих молодчиків у спортивній формі ми поки що не бачили, але до їх приходу тут люди готові. Як нас запевнили організатори Євромайдану, вони готові протистояти їм особисто і самотужки. Ми звертаємося до людей не піддаватись на провокації. Ми знаємо, що є тітушки, можуть бути провокації. Я думаю, що наша сила є в єдності в тому, щоб коли всі люди є, як ми щойно бачили, вони збираються, гуртуються і не дають змогу робити жодної провокації. У нас же не насильницька акція. Будемо сподіватися, що побояться люди лізти на дітей і на жінок. І ще навіть вагітних я тут бачила дівчат. Так що ні, не боїмося. Як ви бачите, готові до протистоянь і люди, які тут приходять цілими сім'ями. Мітингарів тут теж декількох тисячі. І о 7-й годині вони тут чекають на лідерів опозиції Яценюка, Тягнибока і Кличка. Поки що подальші план дії тримають у секреті, тому що саме лідери мають оголосити, що робити далі. Олександре. Дякую, це була Альона Шевчук з останніми новинами з Майдану Незалежності.